У Харкові почала приймати хворих на COVID-19 клінічна лікарня залізничного транспорту номер 1. Її збиралися відкрити ще кілька тижнів тому, однак була певна затримка з підписанням контракту з Національною службою здоров'я. У медзакладі отримали 50 кисневих концентраторів, є 10 кисневих точок. В лікарні готові прийняти до сотні коронавірусних пацієнтів. Минулої доби на Харківщині виявили 595 нових випадків COVID-19. Поки в деяких областях, зокрема Дніпропетровській та Київській, ситуація погіршується. В Харківській захворюваність пішла на спад. Однак в уряді заявили, готують сценарій локдауну на новорічну Різдвяні свята, аби зупинити поширення хвороби. Влада Вінниці вже вирішила відмовитися від головної міської ялинки, а всі святкування перевести в онлайн-формат. В Харкові натомість поки активно готуються до Нового року. На Майдані Свободи встановили ялинку, яку мають відкрити 19 грудня, і облаштовують святкове містечко. Харків'яни поки розмірковують, як відзначати Новий рік та Різдво в умовах пандемії. Дехто планує приїхати на Майдан Свободи, інші збираються посвяткувати дома. Звісно, стоїть. Ми завжди їздимо посмотреть. І в цьому році теж? Так, да, я думаю, поїдемо. Да. Не знаю, на вулиці, мені кажется, не так страшно. Мені кажется, страшніше в метро поїздити, ніж на вулиці. Много. Людей будет много, будет тасоваться, но я как бы против. Да, на даче дома прекрасно все можно болеют. Отдохнуть. Как бы. Ну, тут уже каждого дело свое, каждый сам свое здоровье. Да, будем замечательно отмечать в кругу семьи. На площадь не едете в этом году? Ну, на площадь нет, а вообще в кругу семьи. Ну, в этом году, скорее всего, дома из-за эпидемии. Но да, надо беречься. Раз такое дело, многие болеют, поэтому надо беречься. Все необходимое, конечно, жизнь продолжается. Нужно находить и быть оптимистом. Наразі вся Україна у так званій помаранчевій зоні і діє карантин вихідного дня. Це зважена альтернатива жорстким карантинним заходам та обмеженням, наголошують у Кабміні. Хоча представники бізнесу і такому карантину не раді. Мова йде не тільки про кафе та ресторани, а й про заклади культури. Великі збитки прогнозують у кінотеатрах та театрах, адже кількість охочих потрапити до театру найбільше саме в суботу та неділю. Генеральний директор ХНАТОБУ Олег Орищенко розповідає, незважаючи на труднощі, дотримується всіх заходів безпеки. Непростой карантин выходного дня, потому что основной доход, как правило, у всех театров, у всех кинотеатров припадает именно на выходной день, когда люди хотят получить какие-то эмоции, вот, отдохнуть от трудовой недели. Поэтому, конечно же, он и по доходам очень сильно бьет всем. Но, тем не менее, мы понимаем, что это вынужденная мера, вот, и, естественно, законопослушные, вот, выполняем все требования МОЗа і правительства. Ефективність карантину вихідного дня у боротьбі з коронавірусом в уряді оцінять на початку грудня. Однак прогнозують запровадження повного локдауну найближчим часом. За оцінками міністрів, він може тривати близько 2-3 тижнів, оскільки велике скупчення людей у громадських місцях спостерігається і напередодні вихідних. Зокрема, сьогодні, коли в багатьох торгівельно-розважальних центрах чорна п'ятниця. У полюванні за великими знижками містяни шикуються біля крамниць у черги та створюють натовпи в кафе і ресторанах. Люди забувають про соціальну дистанцію та маски. Олександра Бабич, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.